Жанна Петренко хоче створити бюджетний проєкт «Висадити квіти у вигляді великого ока з гаслом «Дякуємо за чисте небо», яке буде присвячене Небесній Сотні та оберігатиме львів'ян». Віра Савченко запропонувала створити пішохідний міст через вулицю Максима Кривоноса. Він сполучатиме нову і стару частини міста. Проєкт включає у себе траволатор, доріжку без східців, що рухається, та ліфт. Мирослав Дедишин хоче створити пам'ятник з назвою «Ангел революції». Крила такого ангелу будуть утворювати прапорці, які неначе тріпотять на вітру. На них будуть зафіксовані регіони учасників Євромайдану. Ростислав Клопот планує зробити місцем вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні губернаторські вали. В його проєкті створення ажурного мосту, що сполучатиме верхні вали з нижніми, стіна з силуетами учасників Майдану та пам'ятник. Ярик Гордієнко пропонує постамент у вигляді щита зі 100 хрестів, який стоятиме на символічних шинах і касках. Євген Борисов закликає створити парк та озеро в районі Білогорщі і назвати його іменем героїв Євромайдану.